Як і 20 років тому, з нагоди річниці візиту папи Івана Павла ІІ на Сихові тисячі львів'ян молилися з блаженнішим Святославом. На літургію прибули священники УГКЦ з різних країн світу, а також представники Римо-католицької церкви. Нагадаю, у червні цього року виповнюється 20 років, як папа римський Іван Павло ІІ з пастирським візитом відвідав Україну, зокрема Львів. З цієї нагоди місто підготувало низку літургійно-молитовних, просвітницьких, мистецьких та спортивних заходів, аби кожен зміг долучитися до святкувань.